Вітаю в прямому ефірі спеціальний проєкт «Виборчий округ. Співбесіда». З 3 по 19 липня ми знайомимо вас із кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Йдемо по порядку. Крім мене, запитання нашим гостям ставить моя колега, регіональна представниця громадської організації «Центр.UA» Тетяна Степанова. Вітаю, Тетяна. Вітаю. Ну, а спочатку стисло про правила проєкту. Візуалізовано, будь ласка. Правила проєкту «Виборчий округ. Співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів. 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Сьогодні ми продовжуємо і завершуємо знайомство із кандидатами по 130-му одномандатному виборчому округу. Будь ласка, що цей округ собою являє? Одномандатний виборчий округ номер 130. Центр – місто Баштанка. До складу округу входять Баштанський, Березнегувацький, Казанківський, Новобузький, Новоодеський, Снігурівський райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні міського навчально-виробничого комбінату. Кількість виборчих дільниць – 233. Орієнтовна кількість виборців – 138 151. Ми запрошуємо до студії кандидатів по округах, відштовхуючись від їх порядкових номерів. І всередині кожного списку йдемо за алфавітом. Здебільшого кличемо по 6 кандидатів на одну програму, але шестеро ще не приходили жодного разу. Отже, кого ми кликали на сьогоднішню програму? Ігор Негулевський. Народився 6 грудня 1983 року в місті Вознесенськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Софія Граніт». Безпартійний. Проживає в місті Вознесенськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Руслан Пересунько. Народився 15 жовтня 1981 року в селищі міського типу Березнегувате Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Адвокат. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Ірина Підпала. Народилася 6 липня 1980 року в селі Костичі Баштанського району Миколаївської області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Провідний юрисконсульт юридичної служби Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова. Безпартійна. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванка. Сергій Пляка. Народився 22 липня 1980 року в селі Піски Баштанського району Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Адвокат. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія Рух нових сил Михайла Саакашвілі. Геннадій Рубський. Народився 3 березня 1979 року в місті Баштанка Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа-підприємець. Член партії «Відродження». Проживає в місті Баштанка Баштанського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Володимир Фроленко. Народився 15 березня 1977 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор приватного підприємства агропромислова фірма «Вісла». Член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Опозиційна платформа за життя». І
Ігор Неголевський, Ірина Підпала, Сергій Пляка та Володимир Фроленко повідомили нам, що зустрічаються з виборцями, тому не можуть завітати до нашої студії. Отже, ми вітаємо Руслана Пересунька та Геннадія Рубського. Вітаю вас. Зараз кожен з вас матиме по одній хвилині, по 60 секунд на самопрезентацію. Тобто, кілька слів про себе, якщо вважаєте за потрібне. І головне, відповідь на запитання, чому саме ви йдете народні депутати. Будь ласка, 60 секунд для вас. Дякую. Я Пересунько Руслан. Для себе я вирішив, що в країні потрібно щось змінювати. Я фаховий юрист, адвокат. Я майже щодня стикаюся з недосконалістю нашого законодавства, з колізією в законах. Колізія в законі, недосконалість законодавства дає можливість для маніпуляцій. Моя основна задача – це зробити таким чином, щоб наші закони не протирічили один одному, щоб не було колізій, щоб унеможливити зловживання різних посадових органів, щоб забезпечити виконання соціально справедливих законів. І для того, щоб Україна, як і далі, рухалась в правильному напрямку, в напрямку Євросоюзу та вступу до України, до Північно-Атлантичного альянсу. Дякую. Трошки з випередженням графіка, дякую. Будь ласка, Геннадій, ваші 60 секунд для того, щоб відповісти, чому ви йдете народні депутати. Звуть мене Рубський Геннадій Іванович. Я на сьогоднішній день є діючим депутатом обласної ради, є головою фракції «Відродження» в обласній раді. За час роботи в обласній раді я зрозумів, що в деяких питаннях ми є виключно статистами. Тому ми писали дуже багато звернень до Верховної Ради. Це стосується і доріг, і водопостачання, і зовсім багато інших питань. Писали до різноманітних інстанцій вищих, але достукатись до цього неможливо. І тому я вирішив, що потрібно це питання змінювати кардинально. В своїй роботі я хочу наголосити на те, що перше – уже замусолене, вибачте, питання доріг. Я не буду брати зараз ситуацію, яка склалася на дорозі Н-11, я говорю про місцеві дороги. Місцеві дороги мають бути передані з фінансовим ресурсом на місця, для того, щоб громада сама вирішувала, коли, як і в якому розмірі ці дороги ремонтувати. Друге питання. Як сказав один великий, що ще ми їмо, що ми п'ємо. Час вийшов. Дякую. Дякую. Зараз кожному з вас я поставлю по три короткі запитання. Ми називаємо цю рубрику, цей раунд стисло «Бліц для кандидата». Протягом 90 секунд, півтори хвилини я ставлю запитання, ви відповідаєте. Ну, зазвичай вкладаємося швидше. В першу чергу йдеться про повноваження народних депутатів, їх права та обов'язки згідно із законом про народного депутата України. Будь ласка, таймер, 90 секунд і запитання до Руслана Пересунька. Народний депутат може перебувати на державній службі? Ні. Немає права. Коли починає діяти депутатська недоторканність? З моменту, коли складена присяга. З моменту визнання його обраним за рішенням відповідної виборчої комісії. Це раніше. Хто запрошує новообраних депутатів до складання присяги? Голова Верховної Ради попереднього скликання. Геннадій, запитання до вас. Народний депутат може бути членом Кабінету міністрів України, керівником центрального органу виконавчої влади? Ні. Народний депутат має право суміщати свою депутатську діяльність з керівництвом компанією або підприємством? Ні, категорично. Тільки тут категорично. Коли починаються повноваження народного депутата? Не вже тільки що було сказано. Ні. Недоторканність. Повноваження з моменту озвучення цієї інформації в Центральній виборчій комісії. Після складання ним присяги і з моменту скріплення присяги особистим підписом під її текстом. Дякую. У цьому раунді, котрий ми назвали програмою кандидата, Тетяна Степанова ставитиме вам запитання, базуючись на ваших передвиборчих програмах, опублікованих на сайті Центральної виборчої комісії.
Тетяна має 30 секунд на запитання, кожен з вас потім матиме по 90 секунд на відповідь. Ну, можливі там уточнення протягом цих півтори хвилини. Будь ласка, Тетяна, перше запитання. Руслане. Пане Руслане, в мене питання до вас. Аналізуючи вашу програму, ви пишете про відновлення вуличного освітлення, але це не є повноваженнями народного депутата. Також ви говорите про, цитую, організацію довкілля юнацтва, але це не є дозвілля. Повноваження дозвілля. Це не є повноваженнями депутата. Також, за даними громадської організації «Центр.ua», тільки 16% українських жителів довіряють судам. Ви в своїй програмі пишете, цитую, «відновити віру людей в справедливий суд». Питання, яким чином ви повернете довіру в суди? Дякую, Тетяно. 90 секунд на відповідь. Давайте не і суда, і потім ми ж дивіться. Я вважаю, що всі соціальні дослідження щодо довіряють люди чи не довіряють до суду, потрібно задавати, по-перше, з першого питання, а ви зверталися в суд? І статистика потім буде зовсім інша. Як можна відновити довіру в суд? Те, що я казав, коли була презентація, що потрібно прийняти закони, які усунуть прогалини, які усунуть колізії. Дивіться, нещодавно суд виправдав суддю, який приймав завідомо несправедливі рішення. Чому? Тому що немає кримінальної відповідальності. Тобто на даному етапі судова реформа не є дійсною? Судова реформа, вона дійсна, вона триває, вона буде тривати і не можна зупинювати, тому що багато держав, світових держав, лідерів, на яких ми орієнтуємося, у них далі йдуть судові реформи. Далі приймається. Який інструмент ви будете використовувати для повернення довіри українців до судів? Усунення прогалин, коли судді залишиться приймати рішення тільки на підставі закону, а не думати, тут у нас є практика, а тут у нас є закон. І ми можемо в цю шпаринку залізти і повернути так, як нам потрібно. Тобто внесення змін до законодавства, внесення змін до законодавства таким чином, що унеможливість зловживання, коли зі сторони суддів чи там правоохоронних органів, коли закон буде трактуватися тільки так і не як по-іншому, ми зможемо відновити довіру і до судів, і до правоохоронних органів, дякую, до прокуратури. Дякую, Руслане. Дякую. Одним питанням в результаті ви обмежились. Будь ласка, запитання до Геннадія Рубського. Дякую. В вашій програмі ви говорите, цитую, сприяння збільшенню до 75 або навіть до 100% зарахувань податку на доходи фізичних осіб. Також ви говорите про, цитую, сприяння відновленню коштів за рахунок субвенцій. Питання, яким чином ви будете контролювати державний бюджет, якщо всі податки будуть залишатися на місцях та отримувати від держави субвенції? Я не кажу... 90 секунд. 90 секунд. Дивіться, сьогодні дуже величезна проблема з тим, що ми кажемо про децентралізацію, однією рукою ми кажемо, ось вам повноваження, а двома руками ми забираємо. Це стосується багатьох податків. Як я вже сказав, там було написано, податок з доходів фізичних осіб, зараз це 60 на 40. 60 залишається в громаді, 40 йде на бюджети вищих рівнів. Дивіться, акцизний збір з палива. На сьогоднішній день там формула йде, вираховується, 13% залишається тут, інший йде державний бюджет. Якщо з 2020 року цей податок буде складати, цей розподіл буде складати 0 в сторону громади і 100% буде відходити в державний бюджет. З 2020 року також акциз на тютюн. Така ж сама ситуація. Добре, чому податок ПДВ сьогодні також нуль залишається в громаді, хоча в нас також підприємства працюють і так далі. Я вважаю, що в будь-якому випадку треба вивчити це питання більш досконало і дати громадам повноваження. Тобто ви пропонуєте, не аналізувавши? 15 секунд. Ні, вибачте, я сказав від 75 до 100%. Тобто в цьому лагі потрібно і працювати. Дякую. Дякую. Перед початком ефіру кожному з вас запропонували витягнути конверт. Це своєрідний жереб. У конвертах запитання або теми, які ми називаємо викликами регіону. Ну, багато з них є викликами для всієї держави. Тобто це якісь або проблемні питання, або напрямки розвитку. І зараз ми по черзі дамо можливість кожному з вас по одній хвилині на те, щоб або дати відповідь на запитання, або розвинути відповідний напрямок. Будь ласка, яке запитання дісталося Русланові Пересуньку?
Що гальмує розвиток туристичної галузі? 60 секунд, щоб відповісти. Будь ласка. Я думаю, що гальмує розвиток туристичної галузі, це, напевно, як це не банально, наприклад, прозвучить, це наші дороги. Відсутність нормального сполучення обласних центрів з районними центрами унеможливлює розвитку туристичний туризм можна. Ну, я розумію, що пішохідний туризм теж можна розвивати, ну, в будь-якому випадку, да, навіть зелений туризм. Люди все рівно нас подорожують на автотранспорту. Наявність хороших доріг дає можливість подорожувати людям спокійніше, тому що іноді, коли ти хочеш відвідати певну місцевість, ти просто не можеш туди добратися, тому що відсутні дороги. По-перше, це налагодження інфраструктури, тобто відновлення ремонту, а десь і будівництва доріг, створення сприятливих умов, щоб територіальні громади могли залучати інвестиції для, ну, розбудови, для відновлення там історичних пам'ятків, які ще є. І, напевно, якщо, ну, отримати якісь пільгові льготи для того, щоб ці, хто намагається розвити туристичну галузь, могли декілька років, там 1-2-5 років, не сплачувати податки, отримати прибуток, вкладати його в розвиток. Дякую. Яке запитання дісталося Геннадію Рубському? Або тема. Як покращити інвестиційну привабливість регіону? Так само 60 секунд, будь ласка. Я як фінансист хочу сказати, що в першу чергу це наповненість бюджету. Яким чином наповнити бюджет? Я в своїй програмі... Результат інвестування наповнення бюджету. Я в своїй програмі писав, це розвиток індустріальних парків. Дуже важливе питання, яке ми... Вони в себе зарекомендували дуже добре в Європі. На сьогоднішній день, наприклад, в Баштанці вже 148 гектар йде робота над тим, щоб 148 гектар виділити під індустріальний парк. Інформаційно, що це таке? Це площадка, на яку ми запрошуємо бізнес, даємо певні привілеї там, з приводу оподаткування, а також строків і викупу, можливо, викупу потім цієї земельної ділянки. В обов'язковому порядку це з умовою тим, що тут працюють на цій землі наші люди, платяться податки саме тут, реєстрація підприємств відбувається саме тут. І тоді ми зможемо спокійно, нормально підняти наші бюджети мінімум в 10 разів. Це статистика по Польщі, наприклад. Дякую. У цій рубриці, в цьому раунді, до кожного з вас поставить запитання хтось із жителів Миколаївщини, хтось із виборців. Ми цікавились у людей, про що вони хотіли б спитати кандидата в народні депутати, і маємо або запитання, або побажання. Будь ласка, запитання або побажання до Руслана Пересунька. Пусть депутат розкаже, як можна прожити пенсіонеру на 2000. Платити комунальні, купити медикаменти і жити красиво, і поїхати в Європу. 30 секунд, щоб відреагувати. Жити на пенсію 2000 гривень – це досить таки складно. Ви аналізували мою програму, я в своїй програмі, ну, щодо медичної реформи – це забезпечити дієвість медичної реформи, надання безкоштовної медичної допомоги соціально захищеним верствам населення. Також чином я вважаю, що потрібно зберегти можливість надання субсидій соціально захищеним верствам населення, щоб держава дійсно була соціально і правовою, тому що на даний етап це тільки декларативні норми. Дякую. Запитання для Геннадія Руського, будь ласка. Ви знаєте, я зараз навчаюся на першому курсі університету, і вже є така тенденція, що молоді люди, студенти і навіть мої друзі, вони виїжджають за кордон на роботу і не планують повертатися. Тобто я хотіла б запитати у наших народних обранців, от як ви плануєте вирішувати саме цю проблему? Можливо, це буде якась молодіжна політика, от щось таке. Що ви хочете для цього зробити? Що ви плануєте для цього зробити? 30 секунд, будь ласка, навіть. Ви знаєте, я дивився, як на сайті, навіть на сайті наших деяких державних установ була реклама про те, що не дається робота в Польщі, там десь ще. Я вам скажу так, по-перше, це держава, в свою чергу, сприяла тому, що так сталося попередньо. Але я скажу, знову ж повертаючись, індустріальні парки, те, що я сказав тільки що, це в першу чергу робочі місця тут на місцях, це можливість людям повернутися сюди на гідну роботу, зарплату. Поки не буде наповненості бюджетів, грошей не буде. Дякую, клалися. І останній раунд, в якому ви можете поставити запитання один одному. 30 секунд на те, щоб сформулювати запитання, 90 секунд, щоб відповісти. Будь ласка, ваша черга, Руслане.
Геннадій, скажіть, будь ласка, я відвідую Баштанку досить часто, там є, будується басейн, він ще не добудований. Що б ви зробили, що будете робити з цим басейном? Чи є він, чи було економічне обґрунтування будівництва даного басейну? Ну, по-перше, дякую, 90 секунд. По-перше, не я приймав рішення з приводу економічного обґрунтування, але басейн сьогодні будується. Я вважаю, це досить добра ініціатива, тому що в нас всі кажуть, що треба щось робити, але ніхто нічого не робить. Ви знаєте, дуже багато проблем маніпуляцій навколо цього, але я вважаю, цей басейн, це була ініціатива нашого одного з народних депутатів, але я вам чесно скажу, тут не має бути прапорів, тут має бути чітка ініціатива. Він будує, мені без різниці, хто заведе гроші в Баштанщину на мій округ. Навіть якщо це буде мій опонент. Мені здається, Руслан мав на увазі, як ви бачите, в чому вирішення проблем, через які затягується. Проблема, я скажу, проблема в чому? Проблема в тому, що басейн будується в місті Баштанка, а вся відповідальність, не відповідальність, відповідальність є мер, місцеві органи влади, як би, да? Але насправді вся ця причина саме в тому, що у нас управління капітального будівництва знаходиться в адміністрації, технагляд знаходиться в області, і сьогодні громада не може впливати на цей, ми можемо, знову ж тільки статистика, не може впливати на цей процес зовсім. Тобто самоврядування, тобто самоврядування, передача повноважень на місця, УКС, або управління капітального будівництва на місці, щоб принаймні самі депутати, які голосують за це, могли спокійно спитати у тих же ж виконавців, чому і навіщо. Дякую. Тепер, Геннадій, ваша черга, 30 секунд на запитання Русланові, і потім Руслан матиме 90 секунд. На одному з, я прочитав вашу передвиборчу програму, і у вас там написано, що ви за відміну депутатської недоторканності. Якщо не помиляюсь, 10 листопада на одному з форумів 2017 року ви сказали, що її відміняти не потрібно, вона має бути, але десь трошки в усіченому якомусь вигляді. Скажіть, будь ласка, зміна такої позиції, чи пов'язана з тим, що ви раніше були ляшковцем, а сьогодні ви представляєте Європейську солідарність? Дякую за 90 секунд на відповідь. Все, дякую вам за питання. Що я хотів би зазначити? В кожному, кожен час щось не змінюється. Все нас швидкоплинне. Я хотів би сказати одне, що депутатську недоторканність потрібно на даний етапі потрібно відміняти. Тому що я бачу, люди, які йдуть в Верховну Раду, вони йдуть для того, щоб отримати преференції, для того, щоб отримати цей мандат, а потім через ставши депутатом, яким чином легалізовувати свої бізнес-інтереси. Я вважаю, що потрібно скасувати депутатську недоторканність, що президент врешті должен підписати закон про тимчасові слідчі комісії. Крім того, я також в моїй програмі і я прописав і про судді. Але хотів би зазначити, що в судді недоторканність не така, як була в 96-му році. Постійно, коли депутати йдуть на Верховну Раду, йдуть на вибори, вони постійно обіцяють. Буде вам імпічмент, буде нам депутатська недоторканність, але коли доходить справи до діла, все на цьому закінчується і урізаються права тільки судді. Повинні всі бути рівні перед законом. Президент, народний депутат, суддя, звичайний громадянин. Тому я вважаю, що вона потрібна бути скасована. Якщо ви хотіли мені дорікнути... Чи змінилася ваша думка? Чому змінилася моя думка? На той етапі я вважав, що воно було не найчастіше, але потрібно її обмежити. Зараз я бачу, що відбувається, я бачу, що відбувається реванш, і що люди, які зараз можуть зайти, вони зроблять таким чином, щоб розвернути нашу державу в іншому напрямку. Дякую. Я цього не хочу. Тобто люди зараз в СІЗО вже сідати не будуть. Дякую. Дякую, Геннадій. Дякую, Руслане. Це не дебати, трошки інший формат. Добре, дякую за те, що до нас прийшли. Дякую усім, хто був з нами. В понеділок почнемо знайомити вас зі 131-м виборчим округом. Хто прийде, як відповідатиме. Побачимо. Дивіться нас з 17:10. На все добре. До побачення.